Чи дійсно Північна Корея наважиться відкрито постачати зброю Росії і що Пхеньян може отримати взамін? Про зустріч двох диктаторів та їхні заяви поговоримо з Олегом Катковим, головним редактором видання Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня, дякую за запрошення. Дякую за те, що погодилися. Отже, Північна Корея може почати поставки зброї в РФ. Наскільки масштабним підкріпленням це може бути? І на які поставки може в такому випадку розраховувати Росія? Перше, що треба знати про збройні сили КНДР, це те, що вони вкрай артилерійські. Це 21,5 тисячі артилерійських систем у калібрах, це 120 міліметрів, це міномети, але не нижче за калібром. Далі 122, 152, ну, певно, унікальні там 170 міліметрові системи, вони менш цікаві РФ, напевно, будуть. Завищені оцінки від мілітарі, ну, оцінки за мілітарі баланс можливо вважати певною мірою завищеними, до них треба додати ще 5 тисяч реактивних стріл залпового вогню, але це і, ну, єдиний такий доволі авторитетна інформація, до якої можна там дослухатися, тому що ми говоримо про КНДР, яка є вкрай закритою країною. І відносно такої кількості артсистем та РСЗВ, звісно, є і відповідна кількість боєприпасів, які також потребує РФ, тому що, ну, всі ми чули про масштаби використання артснарядів Збройними силами Російської Федерації. Мова доходила весною минулого року до 60 тисяч пострілів на добу. Тобто це астрономічні цифри, і, звісно, ну, КНДР цілком, скажімо так, може бути джерелом постачання артбоєприпасів, навіть враховуючи те, що їхня, напевно, валова частина була вироблена до 91-го року, постачалась з СРСР, Китаю до 91-го року. Але справа в тому, що РФ навряд чи може зупинити такі проблеми, як виведення строків експлуатації, закінчення їх, в принципі. І вони і так використовують боєприпаси, які вироблені були в 60-х, 70-х роках. І так це означає те, що вони менш надійні, але знов-таки це РФ не зупиняє. Пане Олеже, от суто технічне питання, ну, та інформація, яку мені вдалося знайти, це, ну, принаймні той факт, що деякою певною мірою корейська, навіть сучасна техніка, це результат такої певної еволюції від радянської техніки. Чи означає це, що така техніка може потенційно стати в руках ворога, ну, скажімо так, знайомою зброєю, тобто доволі ефективною? Якщо ми просто будемо брати лише артсистеми, право в тому, що відносно там бронетехніки і інших видів озброєння, мені здається особисто, що РФ, можливо, не буде в них зацікавлена. Але відносно артилерії, то там дійсно воно на основі радянських, а точніше і китайських систем. Там є певні артсистеми на кшталт 122-мм гаубиці Д-30, яка просто постачалась з Радянського Союзу. І так треба розуміти, що РФ зацікавлена не лише у боєприпасах, а й самих артсистемах, тому що, можливо, подивитися на статистику Генштабу і просто подивитися той масив артилерії, яка щодня знищується українськими військовими. І потрібні, звісно, додаткові стволи, все те інше, тому що артилерійські стволи мають свій ресурс. І також це є джерелом постачання. Чи воно буде знайоме відносно артилерії, якщо ми говоримо про боєприпаси, які сумісні з радянськими, російськими системами, то тут не треба навчення. Якщо буде передача якихось специфічних, можливо, там корейсько-китайських виробництв артсистем, то вони не будуть сильно відрізнятися від того, що є на озброєнні Російської Федерації. І це є, ну, доволі загрозливим фактором відносно збільшення кількості і пострілів з боку Російської Федерації на передовій, так і самих артсистем. І це треба враховувати, як і те, що КНДР може взяти, як це було у 80-х роках, на себе роль певного хабу для передачі озброєння, наприклад, з Китаю. Тоді Китай під час Ірано-Іракської війни говорив, що не підтримує жодну зі сторін конфлікту, виступає виключно за мирне регулювання цієї війни, і не постачає озброєння. Водночас, коли ця зброя з КНДР вже надходила до Ірану, він говорить, що це є не його справа. З історії знаємо фразу, що гармати – це останній аргумент королів, так? І ви згадали про, ви от зараз сказали про збільшення кількості обстрілів, так, інтенсивності. Ми дуже часто, коли розмовляємо з бійцями з передової, ну, час від часу, час по час, ми зустрічаємося з такими фразами, як снарядна дієта у наших бійців і перевага в кількості артилерії з боку ворога. Чи намагається, на вашу думку, російський цар, диктатор, так, здобути оцю перевагу, тобто завалити просто артвогнем?
Так, звісно, тому що це єдине, що треба визнавати під час такого масованого використання артилерії, який був рік тому, весною минулого року, коли випускали по 40-60 снаряд на добу, то були натяжкі бої такими силами, за таким от масованим мертвогнем ворог просувався. Водночас зараз, якщо дослідити, звісно, російські там деякі джерела, так звані воєнкорти, вони бідкаються на брак самих боєприпасів у себе, те, що вони не можуть забезпечити того, що було раніше, звісно, тому що, ну, знов таки витрати по 60 тисяч боєприпасів на добу – це астрономічні витрати. Вони, для розуміння, от США у 25-му році планує вийти на виробництво на місяць 100 тисяч 155-мм боєприпасів. На місяць всього оборонно-промисловий комплекс США через 2 роки. Тому, звісно, на такі витрати РФ навряд чи зможе взагалі, в принципі, вийти, навіть враховуючи позичання з КНДР. Але треба розуміти, що якщо зараз расисти бідкаються на те, що снарядів в них там може бути мало, то, ну, навіть їх позичання з КНДР можуть частково це питання вирішити. Що можемо ми протиставити цій от хвилі артобстрілів, яка, не дай Бог, може розпочатися? Якщо брати такий геополітичний аспект, то мені здається, що навіть США якось не дуже можуть вплинути на КНДР, правда, тому що ця країна і так знаходиться під санкціями, вона знаходиться під найбільш жорсткими санкціями, напевно, у світі, в принципі, конкуруючи лише з Іраном, і знаходиться доволі давно, але їй це не заважає, ну, по-перше, розробляти ядерну зброю, провести її випробування, розробляти міжконтинентальні балістичні ракети для з поміткою того, що вони мають знищити США, і, скоріш за все, ці міжконтинентальні балістичні ракети, зокрема там Хвасонг-18, вона базується безпосередньо на російських технологіях, які були передані. І треба взагалі згадати, що ядерна програма КНДР, вона її активно допомагала свого часу Радянський Союз. Враховуючи це, от відносно геополітичний аспект там санкції, ну, доволі складно щось, напевно, вибрати нове, і що буде дієве відносно зменшення поголів'я артилерії противника. Ну, тут відповідь проста, як зазвичай. Тобто, по-перше, збільшення кількості артилерії в Україні, збільшення точних високоточного озброєння, тому числі далекобійного озброєння, засобів розвідки та системи автоматичного автоматизованого управління військами. Головне питання, як на мене, а чим Росія платитиме? Що може знадобитися Північній Кореї? І наскільки, на ваш погляд, можлива передача от такого, я би сказав, негативного досвіду роботи під санкціями, який, як ви справедливо відмітили, є у Північній Кореї? Тут справа в тому, що КНДР, і вона зацікавлена, напевно, в будь-чому. Тобто постачання палива, яке є дефіцитом. Будь ласка, постачання продовольства, також вони будуть задоволені. Водночас мені здається, що Пхеньян і його диктаторський режим буде знаправлений у отриманні, як так, оплати, не як не нафту, там не зерно, а буде мова йти про, знов таки, про озброєння. Його спеціально до цього повезли на оборонні заводи, продемонстрували авіацію, і, можливо, РФ буде розраховуватися нею, можливо, буде розраховуватися ракетами дуже далекобійними або передачею технологій, або готовими навіть, як і ядерними бойовими зголовками, або технологіями виробництва. І причому мені особливо здається, що КНДР, ну, тоталітарна влада, таким чином буде така ситуація, що таким чином здається, що насправді буде передача саме ядерних технологій і ракетних. І, пане Олеже, ще одне коротке питання. Наскільки це вплине на підтримку України Південною Кореєю, так би мовити, природним супротивником КНДР? Якщо так брати, то така ситуація для Сеула буде, на мій погляд, маркером того, що можливо почати допомагати Україні максимально активно. Право в тому, що зараз Південна Корея, вона так зберігає, ну, дещо нейтралітет, бо перше вона постачає до України певні види, скажімо так, екіпірування, допомагає, звісно, але саме про передачу озброєння мова не йде. І така ситуація з боку КНДР цілком уже спровокувала Сеул для того, щоб стати на цьому тлі більш активним. І ми говоримо, якщо про Південну Корею, то насправді про доволі потужний оборонно-промисловий комплекс, який зараз працює на повну потужність і озброює, наприклад, ту саму Польщу. І там є величезна кількість вкрай цікавих для України видів озброєння, які можуть, ну, почати позичатися з боку цієї країни.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за цю змістовну розмову, за ваш час. Так, ми будемо сподіватися, що українська дипломатія скористається моментом для того, щоб посилити наші позиції, зокрема, і вплив на Сеул, співпрацю. Це Олег Катков, головний редактор видання Defense Express, був у нас в ефірі. Дякую вам, пане Олеже, і гарного дня за можливості.